Вітаю. Час новин на Суспільному. У студії працює Марія Котенко. Коротко про головне. У Кременці близько 300 скаутів відкрили пластовий рік. Футбольна команда «Тернопіль-АТО» перемогла з рахунком 5-1 команду «Звягель» з Новоград-Волинського Житомирської області. На біатлонній базі у Підгородньому стартував чемпіонат Тернопільської області з літнього біатлону. 60 учасників виконали спринт зі стрільбою. Близько 200 бігунів взяли участь у 23-й Тернопільській озеряні. Бігли 9 кілометрів навколо Тернопільського ставу. У Кременці відкрили новий пластовий рік після завершення сезону літнього таборування. На нього з'їхались майже 300 представників скаутських організацій «Пласту» з різних куточків області, розповів новинам виховник «Рою» Дністровські Соловейки Володимир Шевченко. За його словами, захід назвали «СУВ часового континууму». Відбувся урочистий вимарш, святкова літургія, посвячення новаків та символічна пластунська ватра. У центрі біля пам'ятника Тарасу Шевченку пластуни вишикувалися на урочисту лінійку. На Майдан виносять пластунський прапор. Представники осередків отримують відзначення за досягнення у розвитку скаутського руху. Відбувся церемоніал переведення з уладу пташат до уладу новаків та з уладу новаків до уладу юнаків. Для найменших пластунів віком до 11 років влаштували мистецький квест, розповідає організатор відкриття пластового року у Кременці Віталій Михайлиця. Діти поділені на команди, розгадують загадки, приходять на мистецькі точки, де під проводом досвідчених інструкторів роблять різноманітні мистецькі вироби з бісеру, з глини, розмальовки, різноманітні аплікації і тому подібне. Їхнє завдання – якомога більше зробити виробів, на пам'ять про цей хороший захід, привезти їх додому і потім, щоб батьки могли побачити їхні осяги. Виховник «Рою» Дністровські Соловейки Володимир Шевченко вперше привіз до Кременця 10 новаків. Я думаю, що вони отримують нові враження від цього відкриття пластового року і що цілий рік в них буде натхнення далі займатися пластом, пластувати. Для юнацтва провели теренову гру та навчили, як надавати першу медичну допомогу. Керівник тернопільського пласту Дмитро Дем'яненко розповідає, відкриття пластового року святкують близько 30 років поспіль. Саме цей захід започаткувало місто Тернопіль, потім його підхопили наші міста, країни. Цього року він відбувався не тільки в місті Кременець, а відбувався в кожному регіонному центрі нашої області. Такий великий обласний відбувся 13 вересня в місті Кременець, який налічує учасників близько 400 чоловік. Також 21 вересня буде відбуватися такий самий захід в Тернополі. Учасники протягом цього заходу беруть участь в різних квестах, змагах, вимаршах, тренінгах з медичної допомоги, тренінгах з самозрадності та виживання. І основною метою цього заходу є відкриття нашого навчального року, який будуть проходити наші діти, юнаки, новаки протягом цього року. Марія Котенко, новини на Суспільному, Тернопільщина. Футбольна команда «Тернопіль-АТО» з рахунком 5-1 перемогла команду «Звягель» з Новоград-Волинського Житомирської області у фіналі західного дивізіону Кубка Героїв АТО. Так, наша команда посіла друге місце у дивізіоні, повідомив тренер тернополян Микола Деренецький. На грі побувала наша знімальна група. Перед грою тренер тернополян Микола Дерецький розповів про суперника. Це єдина команда, якій ми за весь сезон не програли один раз. Це був перший матч. Команда ще була не зіграна, збиралася вона, як то кажуть, з коліс. І ми програли на відкритті чемпіонату у місті Гоща Рівненської області, програли їм 1-0. Відповідно, ми не хочемо залишатися в боргу. Це сильний суперник, слабих суперників немає. Ви розумієте, сам показник, що до останнього туру ще не визначилося, хто поїде в фінальну стадію. Тобто інтрига зберігається реально до останньої секунди. Це вже якби є показник того, що всі на полі хлопці б'ються. Це воїни. Ми на Тернопільському міському стадіоні. У ці хвилини тут триває другий тайм матчу між футбольною командою «Звягель» Житомира та футбольною командою «Тернопіль-АТО». Зараз рахунок 4-1 перемагає тернопільська команда.
Гра закінчилась з рахунком 5-1, перемогла тернопільська команда. Гравець тернопільської команди Андрій Присяжнюк розповів про гру зі збірної Житомирської області. Сьогодні була тяжка боротьба в першому таймі. Ми забили перші, але пропустили, грали в нічию, але зібралася команда, потім всі задумались. І нічого, думаю, ми заслужену перемогу отримали. В них була молодша команда, але нічого, я думаю, за рахунок якогось, напевно, стажу гравців, які грали за нас, вони проводили до початку АТО на різних полях футбольні матчі. Тому, я думаю, за рахунок цього стажу футбольного, який в них є, ми сьогодні трошки молодшу команду перемогли. Воротар команди «Звягель АТО» Сергій Рудюк прокоментував результат гри. Наша команда не задоволена результатами гри, тому що поразка нікому не подобається. Виходить, група сильна. Четверте місце в групі дало можливість вийти на Київ. Другий рік підряд ми граємо. Приїхали без замін, тому що кістяк нашої команди через тиждень тільки виходить із зони АТО. Президент Федерації футболу учасників антитерористичної операції Руслан Руденко розповів про чемпіонат. Наш чемпіонат вже 5 років проводиться в Україні, і це єдиний чемпіонат, де приймають участь 100% учасників бойових дій. Це в першу чергу програма реабілітації спортивної, і саме головне, що тут задіяні всі силові структури України і ветерани АТО, які полюбляють грати в футбол. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. За підсумками фіналу західного дивізіону перше місце посіла збірна «Авіатор» – представники Збройних сил України. 4 команди – учасники з Західної України з 5 по 14 жовтня будуть у Києві грати у фіналі Кубка України. Це «Авіатор», «Тернопіль-АТО», «Волиня-АТО» з міста Луцьк та «Звягель» Житомирської області, повідомив президент Федерації футболу учасників АТО Руслан Руденко. На біатлонній базі у Підгородньому стартував чемпіонат Тернопільської області з літнього біатлону, повідомив тренер спортсменів Назар Бурик. За його словами, триватиме чемпіонат 2 дні. Сьогодні учасники виконували спринт зі стрільбою. Ми на території стрільбища біатлонної бази в селі Підгородні Тернопільського району. У ці хвилини тут стартує чемпіонат з літнього біатлону Тернопільської області. Участь беруть близько 60 учасників, повідомив співорганізатор змагань Віктор Щур. Першими стартували юнаки 18 років. Вони бігли дистанцію 3 кілометри, це 3 кола. Після першого кола стріляли з позиції лежачи, після другого – з позиції стоячи, на третьому – фініш. На кожному етапі стрільби учасник мав виконати 5 пострілів без промахів, розповів тренер спортсменів Назар Бурик. Кандидат у майстри спорту Давид Драбик переміг у цій віковій категорії. Його результат – 12 хвилин 30 секунд. У нього 5 промахів. Перше коло я стрільнув 2 маха. А мій суперник стріляв 0, то я думав, що треба на стойці 0 стріляти, щоб його догнати. Але я, як приходив на стойку, бачу, що він стріляє 3. І думаю, зараз стрільну 0 і я виходжу лідером. Але не знаю, щось мандражнув, напевно, і стрільнув так само, як він. Штрафники відмотав, то й ходом взяв його. Ірина Тарасюк з Копиченців Гусятинського району. Минулоріч вона отримала звання чемпіонки області з літнього біатлону. Дівчина готується до старту вікової категорії 14-15 років на 2 кілометри. Ці обласні змагання, звісно, не дуже важливі, тому що це йде як підготовка на основні змагання, які будуть відбуватися в зимі. Але, звісно, хочеться гарно стрільнути. Трошки важко, бо вітер, але треба зібратися на стрільбу і гарно пробігти. Кажуть діти, що гарно сьогодні біжиться, але чомусь всі дуже сильно мазять. Ірина пробігла з результатом 11 хвилин 53 секунди. В неї 5 промахів. Вона посіла 2-е місце. Олі Процик – 10. Вона бігтиме на дистанцію 1,5 кілометри. Дівчина розповіла про гвинтівку, з якої сьогодні стрілятиме. Оце якби моя гвинтовка. Тут можна вставляти обойми. Це затвор. Закривається. Оце шторка. Можна закрити і нічого не буде видно. Оце, щоб сонце не світило. Можна замість блейзера. Тут докладні патрони. Це потрібно вставляти. Ось тут обойму. Тут нажимаєш і воно стріляє. Отут можна зробити поправки. А ось тут, якщо ставати, цілишся.
Тренер спортсменів Назар Бурик каже, за промах у стрільбі учасник має пробігти додаткових 75 метрів. Він розповів, яку зброю використовують учасники. Стріляють з бойових патронів 5,6 калібр, зброя нарізна в нас, тобто обойна сила 1,5 кілометри, ну, все, як то кажуть, по-справжньому. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Завтра другий день чемпіонату. Відбудуться гонки на лижо-ролерах, розповів тренер спортсменів Назар Бурик. Близько 200 бігунів з Тернополя, Чернівець, Львова, Івано-Франківська, Києва, Харкова та інших регіонів України взяли участь у 23-й Тернопільській озеряні. Серед учасників забігу зареєстрували 147 чоловіків та 42 жінки. Вони бігли 9 кілометрів довкола Тернопільського ставу. Першим до фінішу прийшов киянин Олександр Сітковський. Серед жінок найшвидшою була учасниця з Миколаєва Валентина Кілярська. Тернополянка Ірина Бернацька була третьою, шостим фінішував наш земляк Віталій Волинець. Як все відбувалося, бачила наша кореспондентка Любов Гадомська. Ми знаходимося на набережні Тернопільського ставу. Саме з цього місця стартує щорічна Тернопільська озеряна. Незважаючи на ранню, як для вихідного дня, годину, охочих пробігтися і випробувати свої сили тут зібралося чимало. Серед учасників забігу – 73-річний житель Івано-Франківська Василь Кричун. Чоловік розповідає, з 2010 року не пропустив жодної озеряни, 6 разів займав призові місця. Каже, завдяки бігу почувається значно молодшим. Провірили в геронтологічному інституті. І позавчора вислали довідку, що мій біологічний вік 53 роки. Тобто 20 років я відкачав за рахунок того, що я в 61 рік почав займатися, 12 років займався і на 20 років став молодший. Я бігаю всі дистанції від 60 метрів до 60 кілометрів. Готується до старту тернополянин Андрій Пелех. Останніх років 4-5 беру участь. Ну, очікую, хочу просто пробігти в нормальному темпі. І на результат гарний не сподіваюсь, бо тут приїхали дуже сильні спортсмени. Тут хороші призові. Переможці отримають перших троє, чоловіків та жінок, отримують сертифікати на вручення премії в розмірі 600, 300 та 200 доларів умовних одиниць США. Також в нас будуть цікаві подарунки від наших партнерів і близько 60 людей буде нагороджено в різних вікових категоріях. Перед початком змагань – розминка. О 10:30 189 учасників забігу виходять на старт. 3, 2, 1. Першим фінішує спортсмен з Києва Олександр Сітковський. Він подолав 9 кілометрів за 26 хвилин 50 секунд. По-перше, займатися легкою атлетикою, постійно бігати, інколи по два рази на день, то треба бігати, багато треба бігати, щоб вигравати. Серед жінок найшвидшою була учасниця з Миколаєва Валентина Кілярська. Її час – 32 хвилини 50 секунд. Незважаючи на погані погодні умови, вітер, все дуже добре. Всюди стояли вказівники, волонтери всі допомагали. Продовж дистанції показували напрямок. Загалом все дуже сподобалось. Траса така динамічна, цікава. Зі спорядженням вагою 22 кілограми здолав дистанцію тернопільський рятувальник Святослав Зведенюк. Перший кілометр пішов нормально, знаєте, а далі плюс-мінус 3 кілометри було дуже жарко, боровся з спрагою. Потім якось взяв свій темп і пішов, просто йшов до кінця, до фінішу. 9 кілометрів за годину часу в повному екіпіюванні. Я не знаю, чи це хороший час, я не знаю, чи це поганий час. Я просто біг для того, щоб доказати собі, що в першу чергу доказати собі, що я можу викластись до кінця, витерплю до кінця, і в другу чергу показати людям, що пожежно-рятувальні не прості люди, вони досить витривалі. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Відкриті легкоатлетичні змагання з бігу «Тернопільська озеряна» проводять з 1997 року. Їх приурочують до Дня фізичної культури та спорту. Особливість цьогорічних змагань у тому, що вперше впровадили електронний хронометраж та залучили до їх проведення близько 40 волонтерів. Такими були новини цього випуску. У студії працювала Марія Котенко. Більше новин дивіться на нашій сторінці UA Тернопіль. На все добре!